Людина приїхала, підняла квадрокоптер з камери. Приїхала охорона Золотої Мілі, викликала поліцію, квадрокоптер приземлили і його оштрафували на 700 чи 800 євро. На увазі вашого знайомого. Да, і зробили це тому, тільки бо було ще гірше, що в нього був дозвіл на заїзд на територію, ну, цього містечка котельного. В нього не було дозволу піднімати квадрокоптер, він їм там наплів, що йому там краєвид сподобався, ще щось і так далі. І то його оштрафували. Тобто, при всій повазі, без підтримки іспанської влади Михайло Ткач не міг фізично знімати це. А іспанська влада могла підтримати тільки по проханню, ну, будемо казати, української влади. Тому що мова йде ж і про їхніх громадян. Ніхто, що правильно, ну, звідки вони знають, кого там хто знімає. Тому, власне, вони не вірили, але коли побачили, то самі прозріли. Більше того, закритою залишається дуже цікава інформація. Я думаю, що офіс має вже цю інформацію, її в них не було, але думаю, що вже має. Яка? Перелік тих осіб, які отримали білі квитки з 24 лютого по день, коли Борисова усунули від, ну, коли скандал почався великий. Я думаю, я знаю, що ми побачимо там дуже багато відомих і цікавих прізвищ. Чому офіс їх не оприлюднює? Ну, по-перше, можна тримати за Фаберже цих людей, тому що вони співучасники злочину, ну, по факту. А по-друге, це ну, матеріал на них дуже-дуже суттєвий. Так, дуже цікаво. Пане Ігоре, але ви ще раніше Михайла, так я розумію, повідомили, що є такий Борис? Квітні. А Михайло, він посилається на те, що мною було повідомлено в цьому кінофільмі. Я ще раз кажу, я не маю ніяких абсолютно до Михайла як до журналіста питань. Кожен журналіст користується тими можливостями, які є, для отримання інформації цікавої і правильної, яку він донесе своїм читачам, глядачам. Михайло скористався якимись механізмами, мені невідомими, а які дозволили знімати в Золотій Милі. Ну, я аплодую, молодець, дякуючи цьому був ще ширший розголос і реакція президента. Так, так. А виглядає так, що іспанська влада захищає певною мірою цих корупціонерів, бо вони везуть свої гроші. Вона захищає не корупціонерів, вона захищає поняття приватної власності. Так, я дуже хотів би, щоб у нас так само захищалося право приватної власності. А я ні, бо вони ж не перевірили гроші. Звідки Борисов? Ні, дивіться. От по цьому... Як Борисов придбав? Вони ж не перевірили. Ні, дивіться. По цьому питанню, я повністю згоден з вами. Більше того, я відкрию вам зараз таємницю, як це все відбувалося ще до приїзду пана Михайла. Тобто була проведена мною і партнерами титанічна робота, будемо казати так. Там була схема задіяна. Схема не зовсім чиста при придбанні. Я маю на увазі право на приватне життя, коли не дають можливості зйомок. А я проти, бо ці зйомки дозволяють журналістам щось писати. Хорошо, дивіться. А завтра... Умовно кажучи, скажу, що знімаю Борисова, а зніму Зарівну. Як буде? Я буду не проти, бо є суспільна значущість. А в цей час там у неї хтось займався чимось приватним на її території. Є суспільна значущість. Суспільна значущість інформації перекриває приватне життя. Це норма європейського права.
Дивіться, я тепер вам скажу одну дуже просту річ. Насправді, я, отримавши ці документи в законний спосіб про право на власність, звернувшись з запитом до відповідного реєстру Іспанського королівства, я вже мав усі докази, і мені не треба було літати. Це візуалізація, яку я хотів зробити, яку мені не дали зробити, яку дали зробити пізніше Михайлу, обмеживши, як ви бачите, зліва, справа, ну і так далі, розмитість і все. Тому що, знову ж таки, право на приватне, ну, життя, захищаючи своїх громадян. Друге, коли я отримав ці всі документи, там вони надходили двома, будемо казати, кейсами. Один кейс стосувався будинку, а інший офісу, який придбаний був. Там з офісом взагалі цікава ситуація. Там у власність офісу вступила не тільки дружина Борисова, а й сам Борисов. Це вже взагалі, ну, шиза, любий юрист каже, що, після цього я звернувся до наших всіх правоохоронних органів, до Європолу, до посольств усіх країн, членів Європейського Союзу, до іспанської поліції, ну, тобто до всіх можливих правоохоронних органів. Я вам скажу так. Реакція була через резонанс від ДБР. Ну, вони сказали, ми зареєстрували провадження і допитали мене. І усю. А потім, що свідчить про те, що так як злочин не насильственний, не стосується їхніх громадян і все, то вони дуже довго розгойдувалися. Хоча ми прямо писали, це ж кошти, в тому числі ті, які ви виділяєте на допомогу Україні. Розгойдували все. Але в результаті прийшли позитивні відповіді. І я думаю, вони зіграли свою роль в подальшій долі Борисова. З Європолу, з поліції Королівства Іспанія, з Єврокомісії, з посольств тих самих, що ми беремо на контроль, ми там ми з'ясовуємо, ми готові. Тут зараз дуже цікаво, як буде діяти наша прокуратура. Враховуючи резонанс, який я там з друзями-партнерами влаштував за кордоном, да, то Генпрокуратура вже мала б прохати Іспанське королівство про арешт майна. Так, Лісу. Так. Тому ми тут з вами не розходимося. У нас, може, різне бачення на захист приватних, ну, будемо казати, інтересів. Ну, воно, в мене воно обмежується тільки несанкціонованими зйомками, ну, які можуть втрутитись в приватне життя. Реєстри відкриті, я офіційно, ну, отримував цю інформацію, я не купляв її ніде, ну, тобто, нічого. Поліція відреагувала, Європол відреагував, власне, влада Королівства Іспанії відреагувала. Єдиний момент, як це все було зроблено, я у вас трохи відкрию таємницю. Я думаю, що там мало б ще СБУ позаймати. Чому? Тому що рахунок, на якому були накопичені кошти Борисова, був відкритий в двох банках. В банку Австрії, ну, з тим банком ще, ну, більш-менш це зрозуміло, він під фінмоніторингом Євросоюзу, ну і так далі. Тобто, але там невелика сума. А основна сума була в угорському банку, який знаходиться під українськими санкціями. От. Як він туди ввозив, вивозив ці кошти, як вони приймались цим банком,
Чому йому робили таку послабуху? Тому що ну, покласти зараз в Європі, в будь-якій країні більше 10 тисяч там в місяць на свій рахунок неможливо. А тут мова ж про мільйони. А тут мільйони.